Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Мене звуть Каріна Чайковська. Ви дивитесь програму «На часі». Пенсійні виплати під час карантину. Хто і на яку суму може розраховувати? І чому березневу індексацію відстрочили аж на травень? Та якою тепер буде мінімальна пенсія в Україні? Ось низка запитань, відповіді на які будемо шукати вже впродовж сьогоднішнього ефіру. З радістю представлю гостю нашої студії. На скайп-зв'язку із нами Олена Корчака, начальник головного управління пенсійного фонду України у Вінницькій області. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, розпочнімо із того, що Кабінет міністрів України прийняв постанову від 1 квітня стосовно підвищення пенсійних виплат і надання соціальної підтримки окремим категоріям населення. Пані Олено, поясніть, що це за окремі категорії? Ну, мова йде про те, що в квітні місяці Пенсійним фондом України було зроблено декілька перерахунків. І перерахунки були як щорічні планові, тобто ті, які ми мали здійснити і провести. Ну, от, наприклад, як перерахунок працюючим пенсіонерам. Але ми маємо дві таких великих новації. Одна із них також була анонсована і запланована ще з початку року. Це уряд планував і сьогодні здійснив цю роботу щодо підвищення пенсійного забезпечення, соціальної допомоги громадянам поважного віку. І сьогодні ми можемо говорити про те, що прийнято рішення з 1 квітня розпочати щомісячну компенсаційну виплату до пенсії пенсіонерам, яким виповнилося 80 і більше років. Я думаю, що це лише початок цієї програми, і з часом буде здійснюватися подальше підвищення, наприклад, для пенсіонерів, яким виповнилось 75+, 70 і так далі. Але сьогодні ми говоримо про те, що вже зробилося, і з 7 квітня поточного року нами розпочато фінансування, а виплатні організації вже здійснюють доставку. І це і Укрпошта, і банки, які обрали пенсіонери в залежності від того, яку форму доставки вони обрали. Сьогодні ми можемо говорити про те, що на території Вінницької області проживає 67 700 пенсіонерів віком 80 і більше років. Тут є декілька умов і декілька моментів, на яких потрібно зупинитися. Сьогодні ми говоримо про те, що 500 гривень щомісячної компенсаційної виплати отримує пенсіонер, якщо він має вік 80+, і розмір його пенсійної виплати не перевищує 9205 гривень. Тобто це дві умови, коли ми говоримо, що така доплата, компенсаційна виплата встановлюється. Хочу ще раз нагадати, що вона буде виплачуватися, здійснюватися виплата буде щомісячно. Дякую вам за відповідь. Умови дійсно цікаві. І перша з них – це вік 80 років. Тут постає питання, якщо пенсіонеру наразі 79 років і 80 йому виповниться, ну, приміром, за місяць, то коли він зможе отримати цю виплату і чи зможе отримати її взагалі? Так, це питання унормоване дуже чітко. І в подальшому, коли пенсіонеру виповнюється 80 років, йому буде встановлюватись доплата 500 гривень до пенсії, якщо її розмір буде менший 9205 гривень. Я вам дякую. З моменту набуття, да, з моменту настання віку. Друга умова, про яку вже зазначили, це розмір пенсії має бути не вищим, як 9205 гривень. Так.
Так, на цьому зупиняємося і будемо продовжувати розмову стосовно виплат, які зможуть отримати громадяни і в період карантину, і вже по його завершенні. Скажіть, якими способами наразі відбувається загалом отримання пенсійних виплат? Це з рук в руки, це дистанційно. Які є альтернативи, які формати обирають вінницькі пенсіонери, зокрема? Ну, на сьогоднішній день дійсно існує декілька видів пенсії, і пенсіонер за власним побажанням може обрати кожний із них, тобто який він бажає. Найперше – це через відділення уповноваженого банку. У нас є в Україні перелік банків, які відібрані, які мають дозвіл на доставку пенсії, які мають такі можливість на підставі договорів, які укладені між Пенсійним фондом України і уповноваженим банком. У нас на сьогоднішній день в Вінницькій області таких 23 банківських установи. І сьогодні у нас проживає 459 тисяч пенсіонерів, з яких 53% обрали саме такий спосіб отримання своєї пенсійної виплати. І коли ми говоримо про будь-які перерахунки коштів на рахунки пенсіонерів, то практично протягом одного, ну, найбільше трьох, але, як правило, це один банківський день, пенсійна виплата уже потрапляє до пенсіонера. Тому це досить зручний, і в сьогоднішній ситуації потрібно сказати, що це досить безпечний спосіб отримання пенсійної виплати. Ну і другий також досить популярний в Вінницькій області спосіб – це коли доставка пенсії здійснюється саме до місця проживання нашого пенсіонера, коли листоноша приносить такі кошти готівкою. Отож, ми мали можливість переконатися в тому, що пенсійні виплати, і точніше їхня доставка, здійснюється наразі безперебійно, стабільно і подекуди навіть протягом одного робочого дня. Тому дякую вам за таку відповідь і пропоную поспілкуватися ще й на тему працюючих пенсіонерів, бо на них також очікують, скажімо так, нововведення. Відомо, що з 1 квітня також Пенсійний фонд перерахував виплати людям, які продовжують працювати на пенсії. Скажіть, скільки таких працюючих пенсіонерів в області, в місті, зокрема? В області сьогодні у нас сьогодні 87 тисяч пенсіонерів, які продовжують працювати. І коли ми говоримо про автоматичний перерахунок, наприклад, по стажу чи по стажу і зарплаті, в залежності від того, як вигідно пенсіонеру, то потрібно сказати, що такий перерахунок ми робимо лише тоді, коли пенсіонер відпрацював не менше, як 24 місяці. Тобто через 24 місяці або 2 роки таке право пенсіонер набуває. Тому не щороку будемо перераховувати саме такі кількості пенсіонерів. Цього року торкнувся перерахунок 42 269 осіб, з них 14741 особа отримала підвищення внаслідок того, що здійснився перерахунок з додаванням стажу. Середній розмір підвищення такого 99 гривень. Також 641 людині було вигідно донарахувати не лише стаж, але й врахувати при перерахунку заробітну плату. Такий розмір підвищення склав 281 гривню. І загальна кількість коштів, які стали потребою для перерахунку таким громадянам, 1 640 000 щомісячно.
Отож, виходячи з такої статистики, якщо брати середній показник тих надбавок, які на які можуть розраховувати працюючі пенсіонери, то в середньому це приблизно 170 гривень їм додасться до пенсії. Тут ставимо кому в нашому ефірі, і хочеться поговорити про тему, яка хвилює надзвичайно величезну кількість наших глядачів. Це додаткова 1000 гривень. Про неї сказано багато, але досі постає чимала кількість запитань стосовно того, хто і за яких умов може її отримати. Тому прошу. Ну, ми говорили про перерахунок для працюючих, він щорічний плановий. Компенсаційна виплата – це щомісячна виплата, яка направлена на підтримку фінансового стану найстарших наших пенсіонерів, найстарших наших громадян. А коли ми говоримо про цю виплату в 1000 гривень, то потрібно знати і пам'ятати, що це одноразова грошова допомога нашим пенсіонерам саме внаслідок тієї ситуації, яка склалася сьогодні в державі, внаслідок карантину. І я хочу нагадати нашим пенсіонерам, що і ми, і всі інші служби, і Пенсійний фонд в тому числі працює задля них, працює для того, щоб вони залишались вдома і щоб були здоровими. Тому, безумовно, 1000 гривень відрізняється ця допомога від інших, про які ми говорили, які будь-коли виплачували. Ми вже почули, що ця 1000 гривень – це разова така підтримка, тому ми на цьому наголошуємо. Ну і ще відомий той факт, що зможуть отримати цю 1000 гривень саме ті пенсіонери, виплати яких є і так меншими, ніж сума 5000 гривень. Цей факт підтверджуєте, так? Єдина умова для отримання цієї одноразової доплати – це коли розмір пенсії не менший як 5 тисяч гривень. Дійсно, не залежить тут ні від страхового стажу кількості, не залежить від виду пенсії. Тут немає ніяких інших додаткових умов. Для пенсіонера єдина умова, що розмір його пенсії має бути менший, ніж 5 тисяч. Дякую. Ще чимала кількість наших глядачів запитували, чи не потрібно часом заповнювати якісь додаткові заяви, анкети, писати, надсилати листи стосовно отримання цієї 1000 гривень. Розкажіть детальніше про те, як автоматично, яким чином вони нараховуються. Будь-які виплати, про які ми сьогодні говорили, будь-які перерахунки, вони здійснюються автоматично. Це не завжди пов'язано з карантином, але в даному випадку якраз та робота, яка здійснюється Пенсійним фондом за матеріалами пенсійної справи, вона не потребує ніяких звернень, донесень будь-яких документів. А що стосується одноразової грошової допомоги в розмірі 1000 гривень, то вона взагалі встановлюється автоматично, і ми знаємо, що 13 квітня Верховна Рада прийняла закон України про зміни до державного бюджету на 2020 рік. Саме цей закон дає нам право і можливість профінансувати такі виплати, тому що хочу нагадати, що одноразова грошова допомога – це виключно здійснюється фінансування за кошти державного бюджету. Тому ми сьогодні очікуємо, коли зміни до державного бюджету набудуть сили, тобто буде такий закон опублікований і підписаний президентом, і Пенсійний фонд повністю готовий до того, щоб відфінансувати ці виплати і забезпечити передачу виплатних документів в установи, які здійснюють доставку таких виплат до наших пенсіонерів. І хочу тут ще раз зазначити, що коли людина обирає банківську установу, такі кошти будуть зараховані автоматично. Для тих, хто обрав форму доставки
доставки за допомогою листоноші, тобто через Укрпошту, такі виплати будуть здійснені протягом 5 календарних днів після того, як кошти будуть перераховані на рахунки Укрпошти. Отож, ці кошти і додатково 1000 гривень обов'язково знайдуть своїх адресатів. Ще раз наголошуємо, що йти нікуди не потрібно і жодних заяв також писати не треба. Ще одне нагальне питання, яке цікавить людей під час карантину, зокрема пенсіонерів, стосовно людей з інвалідністю, які не встигли у зв'язку із карантином пройти ті медико-соціальні експертизи і комісії, які належало б було пройти. Що буде із їхніми виплатами? Ну, з їхніми виплатами буде все в порядку, тому що законом України 540 ми маємо право ті пенсії по інвалідності, дата переогляду, в яких припала на період карантину, будуть продовжені автоматично на період карантину. Хочу сказати, що у нас лише березневих таких в березні було зупинено близько 600 пенсій, тобто ми очікуємо довідки МСЕК, і вони поступово надходять до нас, тому що МСЕКи працюють також віддалено і дистанційно здійснюють переогляд. Вони безконтактно передають до пенсійного фонду ці довідки, ми автоматично продовжуємо. Але навіть якщо пенсіонер не встиг подати документи, не встиг здійснити переогляд, ми відібрали уже такі пенсійні справи, і коли дата переогляду припадає на період карантину, такі пенсійні виплати будуть продовжуватись до завершення карантину. Тому і тут хвилюватись не потрібно, далі надійдуть довідки, і ми будемо здійснювати вже ці виплати по довідкам. І хочу також зазначити, що якщо пенсіонер є особа з інвалідністю, і сьогодні тимчасово припинена виплата пенсії через те, що не пройшов переогляд, людина не встигла його пройти, то ми не лише відновимо пенсійні виплати на час карантину, але й таким особам буде виплачена одноразова грошова допомога у квітні місяці. Дякую, пані Олено. Ви заспокоїли величезну кількість наших глядачів і розставили ті крапки над «і», де виникала чимала кількість запитань. У нас залишається не так багато часу в ефірі, тож хотілося поговорити ще про одну подію, на яку чекали ще в березні, але вона відбудеться вже у травні. Говоримо про індексацію. Скажіть, чому її не сталося, ну, планово, скажімо так, коли вона мала відбуватися ще у березні? Як до цього звикли наші пенсіонери? Ну, дійсно, очікування були пов'язані з тим, що звикли, тому що закон України весь час містив станом на 1 березня здійснюється перерахунок за статтею 42, і така норма в законі була, вона і зараз залишилася, лише було внесено в 2017 році зміну, що додалося за умови і в порядку, передбаченому Кабінетом міністрів. Тобто для того, щоб здійснити перерахунок, те, що перерахунок є, норма закону була визначила, але дату і порядок проведення перерахунку визначає Кабінет міністрів. Тобто от прибрали з закону саме слово станом на 1 березня. Норма перерахунку залишилася, обов'язково щороку буде проведено перерахунок індексація на відсоток 50% інфляції і 50% зростання середньої заробітної плати. Всі ці норми були. Єдине, що потрібно було, постанова Кабінету міністрів, яка чітко визначила дату проведення такої індексації і її порядок. І хочу донести до наших слухачів, що саме такий порядок уже визначений. Ми маємо документ нормативний, постанову Кабінету міністрів, яка чітко визначає і порядок проведення індексації, і її дату. І ми знаємо, що з 1 травня всі пенсійні виплати
які обраховуються за допомогою формули, тобто так звані трудові пенсії, пенсії згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, будуть проіндексовані на коефіцієнт 1,11. Тобто на 11% здійсниться перерахунок пенсії шляхом її індексації. Продовжуючи спілкуватися мовою цифр, скажіть, будь ласка, як у зв'язку із індексацією вже в травні зросте мінімальна пенсія в Україні і якою вона буде? Ну, якраз тут абсолютно не потрібно говорити про те, що вона зросте саме на 11%, тому що ми говоримо про індексацію саме тієї складової, яка називається розмір власної пенсії, а пенсійна виплата складається з інших надбавок, які розраховуються за іншими формулами, тому про це поки що говорити рано. Цей досить об'ємний цей перерахунок. Більше того, індексація буде здійснена для кожного індивідуально з тієї причини, що тут беруть участь такі показники, як коефіцієнт заробітної плати і коефіцієнт стажу, який в кожного індивідуальний, а індексуємо ми лише показник середньої заробітної плати за попередні 3 роки, тому розрахунок буде у кожного свій. Ми його вже пройшли вперше в минулому році, лише ми індексували тоді на 17%. Тепер, я думаю, що ми проведемо перерахунок і ще раз про це поговоримо. Єдине, що ми можемо сказати, що якщо розмір індексації буде меншим, як 100 гривень, то кожен громадянин отримає саме 100 гривень. І друга умова, яку ми знаємо, що якщо пенсіонер, який отримує пенсію згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, має жінка 30 років, а чоловік 35 років страхового стажу, розмір його пенсійної виплати не може бути менше, як 2100. Тобто, отаких дві додаткових умови, крім того, що ми проіндексуємо пенсійні виплати, ми маємо ще дві таких позиції. Перше, що підвищення від індексації не може бути менше, як 100 гривень, а розмір пенсії для наявних страхових стажів не може бути меншим, як 200. Поки що отакі позиції викладені в порядку, визначеним постановою Кабінету міністрів. Конкретний розмір підвищення для кожного пенсіонера буде розраховуватись індивідуально. Ми вас почули, пані Олено, дуже дякуємо. Саме на цьому будемо завершувати наш ефір, але я переконана, що в ефірах телеканалу «Віта» ми ще не раз підіймемо тему пенсій і пенсійних виплат і задоволенням з вами поспілкуємося. Спасибі, що приділили час. На зв'язку із нами, скайпом була Олена Корчак, начальник головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Я вам дякую, дякую і глядачам телеканалу «Віта» за те, що були із нами. Залишайтеся на нашому телеканалі, у нас найцікавіше.